ефірі телеканалу «Правда тут». Підсумки тижня, що минає. Наша команда вже підготувала для вас підбірку найактуальнішої інформації. У студії працює Анастасія Литвин. З-поміж іншого розкажу вам про таке. Смачне отруєння. 30 львів'ян потрапили до лікарні із гострою кишковою інфекцією, яку ті отримали внаслідок споживання шурми в одному фастфуді. Небезпечні атракціони, а Держпраця хоче припинити роботу 4 каруселей у парку культури. Легендарна музична реліквія. До Львова прибула оригінальна скрипка Вольфганга Амадея Моцарта. Смачне отруєння. В одному зі львівських фастфудів 30 осіб невдало поласували кебабом. З важким харчовим отруєнням їх доставили до лікарні, а в самих спожитих продуктах фахівці виявили сальмонеллу. Ба більше, у працівників закладу – стафілокок. Поліція порушила кримінальне провадження, фастфуд тимчасово припинив свою роботу. У той день Ростислав разом з друзями гуляли Львовом. Зголоднівши, вирішили поласувати запашною шаурмою в закладі швидкого харчування в центрі міста. Проте на додачу до обіду отримали не надто приємний бонус – бактерію сальмонели. На смак він був звичайний, нічого підозріло, все було нормально. Тобто вже на другий день, з самого ранку, почались недуги. Тобто дуже сильно головна біль, висока температура під 39, яка не збивалася. Дуже сильні болі в животі, і буквально кожних півгодини, тобто біганина в туалет. Тобто було дуже погано, дуже важко. У перший день хлопець вирішив не звертатися до лікаря, думав, минеться. Проте на наступний ранок стан хлопця погіршився. Тоді ж його госпіталізували до інфекційної лікарні з важким кишковим отруєнням. Троє його товаришів також втрапили на лікарняне ліжко. За останні 4 дні до лікарні звернулися понад 20 людей з важким токсичним отруєнням. Всього звернулося 22 пацієнтів, 20 з них були госпіталізовані, 2 були відпущені на амбулаторне лікування. Стан пацієнтів на сьогоднішній день більшості вже покращився, з значним покращенням. Аналізи зазвичай проводяться при поступленні в таких випадках. Попередні результати висівається сальмонелла. Жодних коментарів від закладу отримати не вдалося, адже харчівня міцно закрита на замок. Опісля спалаху у горе-заклад завітали працівники Держпродспоживслужби та лабораторного центру з інспекцією. Від побаченого у ревізорів не залишилося жодних сумнівів, що джерело інфекції кишить саме на кухні цього фастфуду. Там єдиний тільки туалет, як для персоналу, так і для відвідувачів. Там немає цеху холодних закусок. З 6 працівників, які працюють на даному об'єкті, тільки було 3 особисті медичні книжки, з яких вдвох був претермінований медичний огляд. Не було маркування розділочного інвентаря, тобто ціла куча недоліків, так би мовити, які однозначно могли послужити причиною до того спалаху. Дивно, що він стався зараз, а не раніше. Наразі у лабораторії досліджують проби, відібрані на кухні закладу. Результати будуть відомі за декілька днів. Проте через недбалість кухарів харчівні нині на лікарняному ліжку перебувають більше 20 людей. Та чи відповідатимуть за це власники і кухарі фастфуду, побачимо згодом. Оксана Павлишин, Роман Бучко. Правда тут. Нові та небезпечні. 4 атракціони, які встановили в парку культури ще минулого року, не пройшли перевірки управлінням Держпраці. За даними контролюючих органів, на експлуатацію італійських качелей адміністрація парку дозволу немає. Галина у дитинстві доволі часто розважалася на атракціонах у парку культури. Нині жінка живе у Києві та до Львова приїхала спеціально, аби покатати свою малечу на вже оновлених каруселях. Нові приємніше, звісно, заходити. Вони чистіші, охайніші, по них видно, що вони недавно в експлуатації. Та поки дорослі та дітлахи тішаться італійським качелям, довкола них розгорівся справжній скандал. Управління Держпраці звинувачує адміністрацію парку у недотриманні техніки безпеки на нових атракціонах. Кажуть, у парку виявили понад 30 порушень. Це не тільки мається на увазі порушення щодо ведення документації. Це є і технічні порушення, і проведення інструктажів, відсутність експлуатаційної документації на ті атракціони, так звані настанови з експлуатації, в тому числі і не проведено навчання обслуговуючого персоналу, ремонтного персоналу, який буде здійснювати ремонт та обслуговування цих атракціонів. А відтак відвідувачі мають ризик травмуватися саме через неправильне ліквідування поламок. Вони також самі чудово знають, що ми не здійснюємо ремонт цих атракціонів. По-перше, вони нові, гарантія на них закінчилась буквально місяць-півтора тому, як на які, так?
вони ще не ламалися. Але навіть якби були якісь певні проблеми, ми знаємо, куди зателефонувати, і ми телефонуємо, і тоді би приїхали певні люди, які мають право це робити. Та керівник парку культури відхрещується. Каже, документи в них є і були. Втім, показати не може, бо ж вони, як запевнив директор, на розгляді у юриста. Я не знаю, чим вони керуються насправді, тому що вони прекрасно знають, що в нас всі документи є. Вони про це знають. Тобто я не можу зрозуміти їхніх мотивів. Очевидно, якісь приховані моменти, про які вони не воліють говорити. До атракціонів вік, яких там по 30 років, у них жодних претензій не було. Вони вважають, що вони все добре. Наразі ж Держпраці подало позов до суду, аби припинити роботу нових каруселей. Та коли ж відбудеться перше засідання, наразі не повідомляють. Наталя Галецька, Сергій Хорсун, «Правда тут». Скандальне водойму, ще роздача земельних ділянок довкола озера в Наварії викликала справжнє масове обурення. Активісти та мешканці села під стінами Львівської облдержадміністрації влаштували пікет. Мовляв, землю виділили не лише атовцям, а й чиновникам. Причому останніх у списку щасливчиків значно більше. Хитрі схеми тих, хто хоче нажитися на чужій славі. Ласий шматок землі довкола озера Наварія може не дістатися учасникам бойових дій. А усе через підроблені документи, які оформили на чиновників, кажуть мітингарі. Втім, самі атовці більше переймаються не за себе, а за місцевих мешканців та саме водоймище. Ми не хочемо абсолютно землі на березі озера. Це є абсурдне рішенням і це є, як мінімум, нерозумне. Тому що не можна озеро і берег озера забудовувати. Його вже і так забудували. А за словами мера Пустомит, навіть така дбайливість атовців їх не врятує. Адже поки ті захищають природу та готові утримувати інші земельні ділянки, пройдисвіти користуються їхнім іменем. Найгірше те, що в даному випадку громаду Наварії намагаються зіткнути лобами з учасниками АТО. На думку активістів, детальний план території зовсім не відповідає генеральному. Начебто в обхід міських рад та громади зловмисники хочуть роздерибанити землю. На сьогоднішній день у нас є задіяні два судові процеси в окружному адміністративному суді. Найперший з них стосується розпорядження щодо виділення буцімто атошникам надання дозволу на розробку технічної документації. Цей процес є зупинений у зв'язку з тим, що ми вважаємо, що корінь зла, чому все сталося, чому все так обігралося, є крутиться навколо детального плану цієї території. Всі документи по виділенню 83 ділянок є сфальсифіковані, починаючи від розробки детального плану, і закінчуючи списком АТО, не АТО. В тому списку через підставних людей є дуже багато чиновників, є дуже багато представників правоохоронних органів. Вони собі наділили найкращі ділянки на березі озера. А от голова області пояснює, поважає військових і лише тому міг потрапити на гачок аферистів та замість атовців підписати документи на виділення землі чиновникам. Для мене принципово, щоб один атошник один раз отримав землю. Тобто ми маємо в розрізі всіх цих більше 10 тисяч, які пройшли війну, що він отримував? Там путівку, квартиру, пільгу чи інші речі. Губернатор Львівщини пообіцяв невдовзі перевірити генеральний план та самі ділянки, які б мали виділити учасникам АТО. Наталя Галецька, Сергій Хорсун, «Правда тут». Замість фонтана – справжнісіньке озеро. Серед міст Львова планують відновити древній Пелчинський став. Рукотворне водоймище створили приблизно в 16 столітті. Проіснувало воно до 1921 року. Зараз ми знаходимося приблизно посередині старого Пелчинського ставу. Десь приблизно по кілька десятків метрів було до одного берега і до іншого. Відновити історію та дати львів'янам життєдайну. Посадовці запланували повернути місту головний водний об'єкт – часів 16 століття. Рукотворне озеро під назвою Пелчинський став тривалий час існував поблизу парку культури. Тоді це була територія далеко за містом, і оскільки недалеко проходить те, що Полтва, то ця заміська територія дуже добре підходила для того, щоб влаштувати такі рукотворні ставки. Цей став тут був не один, але він був найбільший. Тут були водяні млини, тут розводили рибу. Як запевняють історики, це озеро перш за все було важливим об'єктом заробітку, адже усю вирощену там рибу експортували за кордон. А вже на початку 19 століття Пелчинський став перетворили на відпочинкову зону для жителів області. А у 1915 році це водоймище спустили під керуванням російської окупаційної влади.
Ходили такі глухі чутки, чому росіяни це зробили, чи то вони якісь скарби шукали, чи скоріше за все шукали телефонні кабелі, які сполучали би місто з австрійським військом. За польською владою його просто засипали, організували тут, проклали дорожнє полотно. І ось аж тепер у Львові вирішили взятися за відновлення водойми. Що стосується Пилчинського ставу, це була довга робота з урбаністами з Голландії в рамках співпраці міської ради Львова і Амстердаму. 2 роки тому почала співпрацю з Амстердамом і з лейпцигськими колегами. На реалізацію проекту відновлення ставів з міського бюджету виділили близько півмільйона гривень. Та головний архітектор запевняє, історичне озеро наразі лише у планах, адже одна лише розробка документації може затягнутися до кінця цього року. Наталя Галецька, Роман Бучко, Григорій Сюськін, «Правда тут». Зник, пішов з дому, не повернувся, розшукуються. Такі повідомлення все частіше з'являються в інтернет-мережі. Проте безслідно зниклих дітей у Львівській області, на щастя, одиниці. Як служби розшукують згубу, розкажуть наші журналісти. Увага, розшук! Зникла дитина, допоможіть знайти. Чимало таких повідомлень щодня з'являється у стрічці новин. Та от лише, як показує практика, здебільшого діти не губляться, а якраз таки свідомо втікають з дому з різних причин. Попереджено 653 батьків і ініційовано притягнення до відповідальності 214 дітей. Після проведення відповідної роботи 27 дітей було повернуто в сім'ю, 23 до навчальних закладів, 10 дітей було влаштовано до притулку у справах дітей. Та здебільшого дітей знаходять за лічені години, або ж вони і самі повертаються додому. І на щастя, цьогоріч у Львівській області всіх умовно загублених правоохоронці спільно з соцпрацівниками та батьками таки знайшли. За 6 місяців по області було 254 повідомлення про безвісти зниклих дітей. Дякуючи реагуванню правильному, і всіх дітей було знайдено за цей рік. Слава Богу, у нас ніяких таких по безвісті надзвичайних подій не сталося. Діти, як правило, втікають саме через непорозуміння в сім'ї, конфлікти, сварки, а іноді й насилля. Частими бігунами є саме малюки з неблагополучних родин, які вдосталь не отримують батьківського тепла та любові. Або ж з цікавості і бажання до пригод. Двоє діток – це буде менше 6 років, 22 дітей – це є віком від 6 до 14 років, і 36 дітей – це є вже діти, які від 14 до 18 років. Найбільший відсоток згуби становлять діти підліткового віку. Саме у цей період змінюється гормональний фон. Емоції вирують, а всі конфлікти сприймаються вкрай близько до серця, запевняють психологи. Саме у підлітковому віці виникають перші симпатії і загострюється критичне сприйняття самого себе. Відтак, у такий спосіб діти намагаються донести до батьків, що потребують їхньої любові. В цьому періоді діти дуже хочуть до себе максимальної уваги. І коли в сім'ї відбуваються якісь певні процеси, в яких вони не отримують до себе такої максимальної уваги, такої безумовної любові, то ці діти ось такими своїми, такою своєю поведінкою хочуть звернути увагу власне на себе. Відтак батькам варто частіше приділяти увагу і час своїм чадам, цікавитися їхнім життям і внутрішнім станом. Лише таким чином можна не допустити небажаних наслідків. Оксана Павлишин, Христина Колодій, Роман Бучко, Григорій Сюськін. Правда тут. Власна скрипка Вольфганга Амадея Моцарта прибула до Львова. Україна вперше в історії отримала честь приймати таку коштовну реліквію. Інструмент виготовив майстер П'єтро Антоніо Далла Коста в Італії в 1764 році. Охорона, рукавички та затамований подих. Легендарну скрипку, на якій останні роки життя творив сам Моцарт, привезли до Львова. Про подорож цього цінного інструмента до України домовлялися довго. Домогтися свого й таки привезти його на музичний фестиваль класичної музики вийшло з другої спроби. Японія подарувала 5 мільйонів 800 тисяч в моцартевому 1996 році. Майже 6 мільйонів євро було зібрано Японією і подаровано музею моцартевому, тому вони возили туди скрипку. Тому, знаючи всі ці умови, я, звичайно, навіть просто не могла мріяти, щоб вже на другий фестиваль. Ця подія є особливим виявом уваги найголовнішої інституції у справах Моцарта у світі – фундації Моцартеум у Зальцбурзі. Скрипка не часто покидає межі музею та винятково на особливі події.
Ми дуже критично обираємо партнерів, з якими співпрацюватимемо. І вибірково ставимося до того, куди поїде скрипка. Бо така подорож вимагає ретельної організації, де зберігатиметься інструмент, як його провести і таке інше. Цю скрипку музею подарували з однієї приватної колекції. За умови, що реліквія не буде музейним експонатом. Вона повинна звучати. Тож у Зальцбурзі на інструменті час від часу грають сучасні австрійські композитори. У Моцартеумі зберігається 6 оригінальних інструментів, на яких колись грав Моцарт. Це 4 струнних інструменти і 2 клавішних. І всі вони відреставровані, тож на них можна грати. Також у Палаці Потоцьких можна побачити одяг, афіші, партитуру і музичні інструменти 19 століття. Юлія Янішевська, Роман Бучко. Правда тут. А ви знаєте, чим байдарка відрізняється від каное? Про це вам зараз розкажуть львівські веслувальники, які 6 днів на тиждень тренуються на озері в селищі Наварія. Вже у вівторок на спортсменів чекає чемпіонат світу, тож підготовка у розпалі. Ось тут човни відпочивають, але спокою їм не дають спортсмени, які кожного дня, крім неділі, хвилюють ними води озера у Наварії. Що ж до того, чим відрізняється байдарка від каное, то все дуже просто. Байдарці сідають і є руль для того, щоб керувати човном. От сидяче положення і 2 лопатки. А каное – це є на одному коліні і 1 лопатка. Тобто руля як такого нема, треба керувати веслом. Каное вважають чоловічим видом. Але вже 2 роки, як на одне коліно, стали і жінки. І у 2020-му на Олімпіаді в Токіо вони теж змагатимуться у цій дисципліні. Якби рахувалося, що це важко дуже, але жінкам все підвладно. Тобто вводять тепер і жіночий вид. Мінімальна вартість човна стартує від 2000 доларів. Зараз їх вже не роблять з дерева. Проте у веслярику ще залишились надбання минулого сторіччя, на яких тренуються майбутні чемпіони. Нові байдарки і каное виробляють у Польщі та Португалії. Саме із сусідньої країни прибула байдарка для Ілони Кушнірук, яка стала чемпіонкою України. Та от на своєму першому євро дівчині зовсім трошки не вистачило, щоб потрапити у десятку. Дуже важко було, бо я перших метрів 250-300 їхала спереду, і в мене дуже забилися ноги. І якщо вони не працюють, там дуже важко вже на одних руках гребсти, і я вже до фініша не мала сил. Тепер Ілона готується до чемпіонату світу. Там вона також дебютує. У мене там немає якоїсь певної мети там з'їхати по призах, а просто викластись на всю і показати, які в мене сили, на що я способна. До цього дівчина займалась волейболом та легкою атлетикою, але від веслування втекти не вдалося. У мене мама тренер, і завдяки неї я прийшла на цей спорт. У мене вибору навіть не було. Володимир – спарринг-партнер Ілони для підготовки до світової першості. За цей рік, каже тренер, спортсмен відчутно додав у своїй майстерності. Це в нас нова зірка, яка сходить, можна сказати, це Володя Савчин. Ну, це він не нас не один, нас таких ще з цього року появилось 4, але Володя саме більше подає такі надії. На чемпіонаті України Володимир виборов золото. На дистанції 1000 метрів він переміг володаря ліцензії на юнацькі Олімпійські ігри Тараса Кузика. Сам хлопець пригадує, 4 роки тому навіть від берега не міг відплисти. Встати, в лодку сісти, поплисти, вивертався весь час. Багато раз. Навіть не міг відплисти, вже вивернувся. І ось одного з початківців таки спіткала така доля. Вчимо на допомогу. Часто таке буває? Так, оскільки маленькими дуже часто. Дай до берега видаєш воду. У нас різні групи вікові. Мусимо всіх тренувати. А щоб не вивертатись, треба не лише навчитись тримати рівновагу, а щоб каное чи байдарка були підібрані під твою вагу. Та й веслувати спортсмен починає не відразу. Спочатку має тримати рівновагу. Якщо у байдарці на це витрачають 2-3 місяці, то в каное такий процес може забрати і півроку. Це спеціальні є поплавки по бокам, тому що дуже важко втриматися на човні. Є поплавки, потім поступово ті поплавки знімаються. А початківці дуже нетерплячі і приходять сюди саме за відчуттям свободи під час занять на воді. Мені сподобався цей спорт тим, що тут можна вільно поплавати в озері. З чаку стоїш на 2 коліна, потім на одне. Озеро – це, звичайно, цікаво, але спочатку треба запам'ятати основні правила. Вчили, як правильно сідати, то що не можна триматися за бортики, як весло тримати. То якщо ти з правого боку, якщо з лівого, то… Що наразі своє У веслярику починав і дворазовий чемпіон Європи Дмитро Озимок. Зараз він у Житомирі також готується до чемпіонату світу разом зі збірною. Це моя мрія з дитинства. Прийшовши на веслування, навіть не мріяв про такі результати. Зараз я дуже щасливий.
А тренувався Дмитро у одній групі із володарем бронзи Олімпіади в Ріо Тарасом Міщуком, бронзовими призерами Чемпіонату Європи Сергієм Нагорним і Тарасом Мазовським. Він попав в дуже хорошу групу, почав за ними тягнутися і відносно почав рости в спортивному рості. Він почав показувати хороші результати. От і від цього і почався в нього ріст дуже такий бурхливий і дуже, як то казав, може навіть і неочікуваний. На чемпіонаті Європи серед юніорів та молоді лів'яни поставили рекорд. Цього року у нас взагалі по Львівській області це рекорд. Сім учнів львівського веслування приймали участь в чемпіонаті Європи. На світ їдуть 6. Крім веслярика, веслувальників готують розташовані по сусідству з ЮШОР-1 та ДЮСШ номер 3. Уже 22 липня 6 львівських спортсменів почнуть змагатися на чемпіонаті світу серед юніорів та молоді у Болгарії. Але Васьковська, Христина Колодій, Григорій Сюскін, «Правда тут». Ось такий видався тиждень. Слідкуйте за нашими ефірами, не шукайте «Правди» на інших телеканалах. «Правда тут».